В ефірі першого ділового огляд преси цього тижня популярні українські видання пишуть про таке. Законопроект номер 2413А передбачає внесення змін до деяких законодавчих актів України відносно консолідації функцій щодо державного регулювання ринків фінансових послуг. У колі фахівців він частіше фігурує як законопроект про спліт, оскільки в ньому передбачається ліквідація Нацкомфінпослуг та розподіл її функцій між НБУ та Нацкомісією з цінних паперів та фондового ринку. Тривалий час цей документ перебуває на розгляді у Верховній Раді і очікується, що невдовзі буде винесений на друге читання. Але представники ринків фінансових послуг виступають категорично проти його ухвалення. На їх глибоке переконання, законопроект хибує на багато недоліків, які згодом можуть дестабілізувати ситуацію на цих ринках. Про це з директором Національної асоціації недержавних пенсійних фондів України та адміністраторів недержавних пенсійних фондів Тетяною Шевкун та віце-президентом Національної асоціації кредитних спілок України Людмилою Кравченко поговорив на своїх сторінках тижневик «Україна Бізнес Ревю». Протести власників автомобілів на європейських номерах все-таки подіяли. Верховна Рада прийняла у першому читанні законопроекти номер 8487 та номер 8488. Вони передбачають зниження ставок акцизу, який сплачується при розмитненні автомобілів, а також змінюють правила ввезення авто на територію України. Але казус у тому, що євробляхери, які більше за всіх обурювалися нещадними поборами при розмитненні, все одно у програші. Сума акцизу, яку вони будуть змушені сплатити, для багатьох перевищить вартість придбаного автомобіля. Однак для покупців нових авто витрати на розмитнення навпаки знизяться. Причому відчутно. Знизить у рази законопроект номер 8487 пропонує новий механізм розрахунку акцизного збору. За основу береться базовий коефіцієнт у 50 євро для бензинових авто та 75 євро для дизель, який множиться на вік автомобіля та об'єм двигуна у кубічних сантиметрах, розділений на 1000. Які ж пропонують зміни до законодавства і з чим не погоджуються євробляхери та до чого це може призвести, аналізує видання «Гроші». Таким був огляд преси на першому діловому. Залишайтеся надалі на нашому каналі, аби дізнатися ще більше.